Новий статус для Донецької та Луганської ОДА. Згідно з указом президента, тепер це обласні військово-цивільні адміністрації. Такого статусу набувають і низка районних та міських адміністрацій на звільнених від бойовиків територіях. Працюватимуть у них переважно військові і правоохоронці. Вони вирішуватимуть безпекові та гуманітарні питання. Діятимуть такі напіввійськові адміністрації до проведення місцевих виборів.